Майже 100 людей, серед них 5-річна дитина, отруїлися у райцентрі Путила на Буковині. Усі гуляли на одному весіллі. Що викликало отруєння та як нині почуваються люди, з'ясувала Ольга Паламарюк. Олександр на лікарняному ліжку вже другу добу. Зле чоловікові стало напередодні зранку. Спочатку була нудота та головний біль. Коли ж температура піднялася вище 39, звернувся по допомогу. Їдало пайку сильно, ну поти збивалися. І температура. Всі подумали, що отруєння. Це один-два чоловіка, це вже багато народу. В інфекційному відділенні пенсіонерка Олена Логош. Вона, як і Олександр, гуляла на тому ж весіллі усією сім'єю. Усі занедужали. Все було свіже, все домашнє, бо це рідного брата мого. Свадьба дочку віддала. Тож самі вдома, все домашнє, м'ясо, все було. Я не знаю, від чого це таке може бути. Одним пацієнтам надали допомогу і відпустили додому, решту госпіталізували. Найважчих відправили до сусідніх лікарень. Адже місця на всіх не вистачило. В Путильській райлікарні нині ремонт. Переважно, котрі звертались пацієнти, то були середньої важкості. На щастя, дуже в важкому стані було. Мало десь до 10 людей. Із симптомами отруєння вже звернулися майже 100 людей. Це наймасовіший спалах за останні роки, зізнаються медики. І не виключає, що постраждалих побільшає. Адже весільними наїдками частували й інших жителів селища. Станом на сьогоднішній день, на 2 жовтня, у нас зареєстровано 86 випадків захворілих, серед них 28 дітей. Всього із цих людей госпіталізовано 28 осіб, з них 6 дітей. А це горезвісний ресторан. Двері зачинені, харчоблок опечатаний. Розгублений господар каже, як це сталося, навіть гадки немає. Приміщення для банкету здав в оренду. Кухарі їхні, все їхнє. Я здав в оренду приміщення і посуду, все. Музиканти їхні, продукти їхні, а проконтролювати я не в змозі. Отож, причину масового отруєння встановлюють фахівці. Тривають лабораторні дослідження зразків страв, продуктів харчування, питної води. Попередній діагноз – гострий гастроентероколіт. Сьогодні після консультації обласними інфекціоністами діагноз ставиться і сальмонельоз під питанням. Результати досліджень будуть за кілька днів. Тим часом справою вже зайнялися правоохоронці. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область.